Від самого ранку в Києві відбувається акція протесту підприємців. Що вони планують робити та чого вимагають? Дізнаємося в нашого кореспондента Олега Климчука. Олеже, чи розмовляв ти вже з протестувальниками? Вітаю, Олександра. Так, я розмовляю не з одним з протестувальників. Насправді їхні вимоги всі зводяться в основному в першу чергу до того, аби сьогодні Верховна Рада України і парламентарі підтримали законопроект про відтермінування спочатку введення обов'язкової соціалізації за допомогою касових апаратів. Приватні підприємці стверджують, що це для них практично ремонтне самогубство. Я поспілкувався з багатьма людьми, і в першу чергу вони кажуть, що от спрощена процедура оподаткування, яка діяла досі, саме вона і давала можливість їм чесно працювати. І що на їхню думку, ось відміна спрощеного оподаткування, вона в першу чергу вдарить по чесним підприємцям, а для тих, хто сплачують податки або точніше ухиляються сплати податків за тіньовими схемами, так само ціни будуть залишатися. До того стверджують, що якщо вони залишаться без роботи, то це бумерангом вдарить і по економіці цієї країни, адже на них працює на кого там одна дівчина, а в кого 10 працівників. І з самого ранку люди тут стоять попри доволі холодну погоду, адже висока вологість, періодично то сніг, то дощ, то два в одному. Перші стояли на площі Конституції перед Верховною Радою, і ось буквально півгодини тому учасники акції перекрили, як ви бачите, вулицю Грушевського, і зараз вони хочуть рухатися в сторону до офісу президента України. Поки що правоохоронці їм цього зробити не дають, чи вдасться їм сюди потрапити. Дізнаємося згодом. Хоча це вже також нещодавно, вони вже традиційно, як і два тижні тому, запалили фаєри. Ну, як ви можете чути, налаштовані доволі рішуче, хоча вже багато хто відстомився і доволі крепко змер. Ну, а щодо Верховної Ради, то всі нас Верховної Ради про самих хто сьогодні говорили небагато, однак Данило Гетманцев зазначив, що ніхто відміняти фіскалізацію не буде, і просив передати ФОПам, що вони більше не приходять під чину Верховної Ради, адже на його думку, це вони просто марно витрачають такий час. Ну, а присунути роботу депутатів сьогоднішнього, можна сказати, що вони вже підтримали у другому читанні, тобто в цілому законопроект про спрощене отримання українського громадянства. І його в першу чергу за спрощеною системою будуть отримувати ті, хто служить або служили в Збройних силах України, брали участь в антитерористичній операції або ж зазнають політичних переслідувань в інших країнах. Ось така у мене інформація на даний момент. Олександр Кузьмов. Олеже, дякую за інформацію. Це був наш київський кореспондент Олег Климчук.